В його руках оживає будь-який музичний інструмент. Музикант та артист Михайло Твердий своїм незабутнім виступом продовжив спільний мистецький проект галереї «Арка» та телеканалу «Культура». «Людина-оркестр» – так називають Михайла Твердого. І цей епітет якнайкраще характеризує музиканта. Адже важко знайти музичний інструмент, який би він не змусив заграти. Жанру, якому працює, називає музичною ексцентрикою. Та тільки музикою його творчість не обмежується. І я артист, музикант-бородіст, фокусник-ілюзіоніст, поет-моменталіст, композитор, імпровізатор, великий комбінатор музикально-эксцентрических инструментов. Играю в элементе на любом инструменте. Играю народные, блатные, хоровые, эстрадные, классичные, заграничные, по нотам, без нот, по слуху, по памяти, без памяти, до бесконечности. За правилами драматургії, якщо в першому акті на сцені висить рушниця, то в останньому вона обов'язково вистрілить. На сцені у Михайла Твердого теж немає зайвого реквізиту. Кожна, навіть непримітна деталь, в умілих руках вибухає звуком. Це мої ексцентричні інструменти. Труба така помпова, дудук, але ж він мого такого винахідництва, так? Потім оце тиночок, з яким я об'їздив багато країн світу, там це ексцентричний реквізит, там берізка, вона перетворюється в трембіту, гілочки в сопілочки, соняшник теж грає, листочок грає, все грає. Від виступу глядачі просто у захваті, адже не щодня можна побачити таке поєднання різноманітних музичних стилів, образів та інструментів від одного артиста. За словами організаторів концерту, саме така музика чудово контрастує з картинами, експонованими в галереї. Нарешті збувається наша мрія. Це коли є поєднання декілька видів мистецтва. Тобто сьогодні у нас проходить персональна виставка Бестрякових і творчий вечір Михайла Твердого. Це і вокальний виступ, інструментальний виступ, і живопис, графіка. Цікаво, що багато своїх унікальних інструментів музика створив власними руками, а прізвище їхнього автора можна знайти на сторінках Книги рекордів України. Такий творчий експеримент у стінах музею медицини відбувається вперше. Та керівництво сподівається, що виступ Михайла Твердого стане стартом для подібних неординарних подій. Я так сподіваюся, що це надасть наснаги іншим творчим людям, які, можливо, найближчим часом прийдуть до нас, до нашого музею, і представлять свої таланти, свої здібності. Свій музичний талант Михайло Твердий поєднує з умінням дивувати людей. І, незважаючи на свою популярність, зупинятися на досягнутому не збирається. В планах на майбутнє ще більш вражаючі виступи з елементами чародійства. Володимир Сидько, Сергій Карапищенко. Новини культури.